Нічний напад на магазин годинників у Кривому Розі зафільмували камери спостереження. На відео група озброєних чоловіків розбиває кувалдою вітрину і безперешкодно потрапляє всередину. Чотири чоловіка було, всі в масках були, один з пістолетом був. Четвертий, що, напевно, є ватажком угруповання, залишився чатувати на вулиці. Його поплічники в крамниці. Діяли швидко і злагоджено. Лише 40 секунд і полиці з найкоштовнішими годинниками порожні. Попри спрацювання тривожної кнопки, спритники із товаром зникають задовго до приїзду правоохоронців. Уважно переглянувши записи, засмучений власник магазину висловлює думку. Діяли профі, які знали точний вміст вітрин. Хорошо екіпіровані, воружений. Люди опасні, я одразу хочу сказати. Глядя на записи відео, це дійсно люди опасне і, по-моєму, абсолютно без всяких тормозов. Зловмисники поцупили з півсотні годинників з загальною собівартістю понад 5 мільйонів гривень. Враховуючи резонанс події та зухвалість вчинку до пошуку кримінального квартета, долучились правозахисники і приватні детективи. В координації з оперативними підрозділами нами проведено низку заходів, спрямованих на розкриття цього злочину. Вивчено та вилучено відеозаписи більш ніж з десяти відеокамер, на яких добре можна розгледіти не лише зріст та статуру нападників, а й риси їхніх обличчя. Для правоохоронців озброєний напад в центрі Кривого Рогу став своєрідним викликом на профпридатність. Чи здатні полісмени підтвердити свій фах і упіймати бандитів? Про це дізнаємось згодом. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини дев'ятого каналу.